Розділ 25 Отже, ми опинилися в Неозорому й пустельному Антарктичному океані, вище 84-ї паралелі, на благенькому човні й без запасів провізії, якщо не рахувати трьох черепах. Наближалася довга полярна зима, і нам треба було добре поміркувати, який обрати курс. У полі зору було ще шість чи сім островів, які належали до цього архіпелагу. І лежали один від одного на відстані 5-6 ліг, але на жоден з них ми не мали наміру висісти. Коли ми йшли сюди з півночі на Джейнгай, найнепрохідніші крижані поля залишалися позаду нас. У цьому ми переконалися на власному досвіді, хоч би як такий факт суперечив поширеним уявленням про Антарктику. Отже, йти на північ було б безглуздям а надто у такій пізній порі року лише один напрямок обіцяв нам якісь надії. І ми постановили сміливо стернувати на південь, де принаймні була ймовірність натрапити на суходіл, і ще більша ймовірність опинитися у теплішому кліматі. Досі Антарктичний океан, як до речі й Арктичний, не приносив нам ні шалених ураганів, ні бурхливих хвиль. І все ж таки наш човен, попри досить великі розміри, був надто вутлим суденцем, якщо не гірше, і ми ретельно взялися за діло, намагаючись тими мізерними засобами. Які були в нашому розпорядженні, зробити його пристосованішим до плавання у відкритому океані? Корпус човна був виготовлений із такого крихкого і ненадійного матеріалу, як кора, кора невідомого нам дерева, а шпангоут із міцної лози, яка дуже добре годилася для цієї мети. Від корми до носа човен мав 50 футів, завширшки від 4 до 6 футів. А висота його бортів становила 4 фути з половиною. Отже, формою він дуже відрізнявся від каноє, на яких плавають інші жителі Південного океану, відомі цивілізованим націям. Ми з самого початку подумали, що навряд чи їх виготовили дикі остров'яни, які володіли ними, і згодом через кілька днів довідалися від нашого бранця, що й справді човни зроблені тубільцями, що населяють острови. Розташовані на південний захід від архіпелагу, на якому ми побували, і лише випадково потрапили до рук тутешнім неотесаним дикунам. Отже, ми зробили все, що могли, аби надати човну більшої плавучості. Виявивши біля носа і біля корми досить широкі тріщини, ми зашпаклювали їх клаптями з роздертої сукняної куртки. Із зайвих весел, яких у човні було багато, спорудили на носі каркас, об який розбивалися б хвилі. Менше заливаючи човен. Два весла ми використали як щогли, поставивши їх навпроти одне одного біля обох планширів і, в такий спосіб обійшовшись без рей. До цих саморобних щогл прикріпили вітрило зі своїх сорочок, правда, не без труднощів, бо наш бранець рішуче відмовився допомагати нам у цій операції, хоча залюбки брав участь в інших роботах. Невідомо чому, але ляна матерія навіювала йому чи то відразу, чи то жах. Він боявся не тільки доторкнутися до неї, а й навіть підійти. А коли ми спробували подіяти на нього силою, він весь затремтів і дико заволав Таке лілі. Підлагодивши й оснастивши, як могли, наше суденце, ми звернули на Зюйдзюйд-Ост, щоб обійти з навітряного боку найпівденніший з тутешніх островів, який виднівся на обрії, і тільки після цього взяли курс прямо на південь. Погоду аж ніяк не можна було назвати поганою. З півночі постійно дув лагідний вітер, цілу добу ми мали денне світло, море було спокійне й чисте від криги. І взагалі я не бачив жодної крижини, відколи ми перетнули паралель, на якій лежав острів Бенета. Вода була тут зовсім тепла, і крига довго в ній утриматися не могла. Забивши найбільшу черепаху, ми не тільки запаслися свіжим м'ясом, а й питною водою. Протягом семи або восьми днів ми йшли своїм курсом без особливих пригод, і за цей час напевне подолали величезну відстань, оскільки вітер віяв попутний і нам допомагала потужна течія на південь. 1 березня з очевидних причин я, звичайно, не можу ручатися за достовірність дат. Я подаю їх за своїми зробленими олівцем нотатками, щоб читачеві легше було стежити за ходом розповіді. Кінець примітки. Багато незвичайних явищ указують на те, що ми входимо в невідому область океану, де відбуваються справжні чудеса. На південному обрії часто виникає широка смуга світло-сірої пари, яка то шугає стовпами вгору, то швидко переміщується зі сходу на захід або з заходу на схід, то знову розтягується в рівне пасмо, одне слово, постійно змінює обриси та барви, і цим дуже нагадує північне полярне сяйво. Від того місця, де ми перебуваємо, пара в середньому підіймається до 25 градусів. Температура води щогодини зростає, і водночас помітно змінюється її колір. 2 березня сьогодні ми довго розпитували свого бранця, багато разів повертаючись до одного й того самого, і довідалися багато подробиць про острів, на якому загинули наші товариші, про його жителів і звичаї. Але чи можу я ними затримувати увагу читача? Розповім лише про те, що, за його словами, архіпелаг складається з вісьмох островів, якими править цар на ім'я Цалемон чи Псалемоун, котрий живе на одному з найменших островів, що чорні шкури, в які одягаються воїни, належать дуже великим тваринам, і вони водяться лише в долині, розташованій неподалік від оселі царя, що місцеві тубільці будують тільки плоти. Чи то плоскодонні човни, а чотири каноє – їх і було в них лише чотири виготовлені на великому острові, який лежить на південному сході, і що звати його ну, ну, і що він ніколи не чув про острів, названий нами островом Бенета, і що острів, який ми покинули, має назву Цалал. Початок слів Цалемон і Цалал він вимовляв з протяжним свистячим звуком, який ми так і не змогли відтворити. Який нічим не відрізнявся від крику птаха, спійманого нами на вершині гори. 3 березня вода стала зовсім тепла і швидко змінює колір. Вона вже не прозора, а біла, кольором і густотою схожа на молоко. Море навколо нас спокійне, і жодної небезпеки для нашого човна досі не виникало. Але ми з великим подивом часто спостерігаємо, як на різній відстані праворуч і ліворуч від нас. Море збурюється і ходить високими хвилями. Згодом ми помітили, що цим явищам завжди передують високі спалахи пари на півдні. 4 березня сьогодні вітер з півночі помітно вщух, і ми вирішили збільшити наше вітрило. Коли я діставав з кишені білу ляну хусточку, я випадково торкнувся її краєчком нуну, -ну, який сидів біля самого мого ліктя, і його відразу вхопили корчі. Потім він запав у заціпеніння і без тяму, лише зрідка бурмочучи таке лілі, таке лілі. 5 березня. Вітер зовсім припинився, але видно, як потужною течією нас і далі несе на південь. Здавалося, що, бачачи, як обертаються справи, ми мали б стривожитися, але нічого подібного. На обличчі Петерса не відбивається найменшої стурбованості, хоча на ньому іноді з'являється вираз якого я негоден зрозуміти, полярна зима начебто наближається, але холод не настає. Я лише відчуваю якусь заціпенілість тіла й душі, мовбито то сонливість і більш нічого. Шосте березня смуга білої пари піднялася над обрієм набагато вище і поступово втрачає сірий колір. Вода майже гаряча і навіть неприємна на дотик. А її забарвлення стало зовсім молочне. Сьогодні море завирувало в двох місцях зовсім близько від нашого човна. Як завжди в таких випадках, спершу високим стовпом шугнула вгору пара, а вода внизу на мить мовби розкололася. Стовп пари засвітився на вершині, потім світіння погасло, море заспокоїлося, а нас і велику площу навколишньої поверхні обсипало чимось схожим на білий попіл. Але то був не попіл. Нуну -ну впав до лілиць на дно човна, і жодні умовляння не примусили його підвестися. 7 березня. Сьогодні ми стали розпитувати Нуну, -ну, чому його одноплемінники вбили наших товаришів. Але він опанований таким жахом, що ми не змогли домогтися від нього зрозумілої відповіді. Він усе ще вперто лежить на дні човна, а коли стали доскіпуватися до нього за розпитуваннями. Він у відповідь лише робив усілякі ідіотські жести наприклад, підняв указівним пальцем верхню губу й оголив зуби, вони в нього чорні. Доти нам не доводилося бачити, які зуби в жителів цалала. Восьме березня повз нас пропливло те саме біле звірятко, поява якого на березі цалала викликала серед дикунів такий переполох. Я міг би перехилитися через борт і підібрати його. Але мене заполонила дивна апатія, і я полінувався ворухнутись. Вода стала ще гарячіша, і тримати руку в ній уже не можна. Петерс розмовляє мало, його теж опанувала видима байдужість, і я не знаю, що про це й думати. Ну-ну, тільки дихає, але інших ознак життя не подає 9 березня. Дрібнесенький білий порох посипає нас зверху у величезних кількостях. Смуга пари на півдні затулила майже півнеба і набула більш-менш виразної форми. Я порівняв би її хіба що з гігантським водоспадом, який без шуму звалюється в море із захмарної височини. Весь південний обрій ховається за цією сріблястою завісою, звідти не чутно ні звуку. 21 березня. Непроглядний морок нависає тепер над нами. Але звідкись із молочних глибин океану заструменіло осяйне світло і замерехтіло понад бортами човна. Нас мало не засипає дощем білого пороху, який падає на нас і на човен, але у воді відразу розтає. Вершина грандіозного водоспаду пропадає в туманній височині. І все ж таки ми наближаємося до неї з моторошною швидкістю. Іноді в тій пелені з'являються широкі, зяючі розриви. І тоді з тих скороминущих розривів, де в безладному хаосі виникає безліч легкоплинних невиразних образів, вихоплюються потужні, але безшумні вітри, збурюючи океан і викрешуючи іскри з хвиль. 22 березня темрява стала густа й непроникна, але вода навколо нас світиться, віддзеркалюючи сріблясте світіння білої пелени, що затуляє обрій. Звідти безперервно летять велетенські мертвотно білі птахи, і з фатальним зойком текелілі зникають за протилежним обрієм. Почувши їх, Нуну -ну заворушився на дні човна, та коли ми спробували підняти його, він уже випустив дух. Ми мчимо прямо туди, де клекотить водоспад, під яким розверзлася безодня, готова прийняти нас. І тут перед нами постає з моря людська постать у савані. Набагато вища за будь-якого жителя нашої планети, і шкіра в неї біла, мов сніг. Від видавця обставини, за яких нещодавно містера Піма спостигла раптова й трагічна смерть, уже відомі публіці з газет. Висловлюються побоювання, що кілька останніх розділів, які мали завершити його оповідь, він затримав у себе для доопрацювання. Тоді як решта була вже в друкарні, і вони безповоротно загинули під час нещасливого випадку, що став причиною його скону. А втім, можливо, ці побоювання і не підтвердяться, і якщо папери буде знайдено, то ми їх неодмінно опублікуємо. Ми випробували всі засоби, аби виправити становище. Проте джентльмен, чиє ім'я згадано в передмові і котрий, як можна зрозуміти з того, що там про нього написано, міг би заповнити прогалину. Відмовився від такої пропозиції і не безпідставно. Бо, по перше, як він заявив, на надані йому матеріали навряд чи можна цілком покластися, а по друге, він узагалі мав сумніви щодо вірогідності останніх розділів оповіді. Звичайно, можна було б звернутися за додатковими відомостями до Петерса, який нині благополучно проживає в Ілінойсі, але зустрітися з ним ми досі не мали змоги. Не виключено, що кінець кінцем ми його відшукаємо, і він, поза всяким сумнівом, дасть нові відомості, які дозволять завершити розповідь містера Піма. Втрата двох або трьох заключних розділів, бо навряд чи їх було більше, викликає неабиякий жаль, адже вони, безперечно, містять відомості про південний полюс, або принаймні про прилеглі до нього райони, відомості, які незабаром будуть або підтверджені, або спростовані. Експедицією в Південний океан, що її споряджає наш уряд. А поки що дозволимо собі зробити кілька зауважень з приводу одного місця в оповіді містера Піма, і автор цієї післямови був би надзвичайно потішений, якби те, що він має сказати, бодай у невеличкій мірі допомогло здобути довіру читача до кількох сторінок згаданої повісті, які становлять надзвичайний інтерес. Ми маємо на увазі розповіді про галереї на острові Цалал та малюнки на сторінках. Містер Пім подає малюнки галерей без жодних коментарів, а про знаки, виявлені в глухому відгалуженні східної провалини, говорить, що вони дивовижно схожі на літери невідомої абетки, тобто рішуче заявляє, що вони літерами не є. Це твердження висловлено настільки переконливо і підтверджено такими вагомими аргументами. Наприклад, точна відповідність знайдених у поросі уламків за глибинам у стіні, що ми не збираємося ставити під сумнів запевнення автора, і такий сумнів, гадаю, не виникне в жодного читача, який уміє тверезо мислити. Та оскільки факти, що не мають стосунок до малюнків, здаються винятковими, а надто коли розглянути їх у зв'язку з певними подробицями, викладеними в оповіді, то буде незайвим сказати про них кілька слів. А особливо тому, що наведені факти, безперечно, обминули увагу містера По. Якщо скласти докупи малюнки 1, 2, 3 і 5 у тому порядку, в якому розташовані провалини, знехтувавши бічні відгалуження чи розколини, котрі, нагадаю, були тільки ходами сполучення між основними галереями і мали зовсім інший вигляд, то вони утворять ефіопський дієслівний корінь, який означає бути затіненим. Саме з цього кореня утворюється все гніздо слів, які означають тінь або темряву. А тепер вернімося до лівого або північного знаку на малюнку 4. Дуже навіть імовірно, що Петерс таки мав рацію, і та іерогліфічна фігура справді висічена людиною і зображує людську постать. Малюнок перед читачем і він сам може судити про ступінь схожості, зате інші закарлючки. Рішуче підтверджують Петерсове припущення. Знаки верхнього ряду, поза всяким сумнівом, зображують арабський дієслівний корінь, який означає бути білим, від якого утворюються всі слова, що означають яскравість або білість. Знаки нижнього ряду очевидні не настільки лінії літер подекуди стерлись або викришились, і все ж немає підстав сумніватися. Що в первісному стані вони утворювали повне єгипетське слово, яке означає місцевість півдня. Слід зазначити, що таке витлумачення підтверджує Петерсову думку з приводу північного знаку, адже рука людини простягнута саме в напрямку півдня. Ці попередні висновки відкривають широке поле для роздумів та надзвичайно цікавих припущень. Їх, очевидно, слід узгодити з деякими ледь наміченими деталями оповіді, хоча, на перший погляд, прямого зв'язку тут немає. «Текелі-лі!» – кричали наполохані тубільці з острова Цалал, побачивши опудало білого звірятка, підібраного в морі. Так само вигукував переляканий на смерть бранець з того самого острова, коли бачив у руках містера Піма якусь білу річ. Так само кричали велетенські білі птахи. Що вилітали з білої пари, яка застеляла південний обрій. Ні на острові Цалал, ні в ближніх водах не було виявлено нічого білого. Цілком можливо, що ретельний лінгвістичний аналіз розкриє зв'язок між назвою острова Цалал і загадковою системою провалин галерей та таємничими письменами, висіченими на Мергелевій стіні. Я вирізав це на горах і моя помста в поросі скель.